Опа. У нас чи в Сильному? Де? Вон в партизанах. В партизанах? Ну. На Мартинчикові? Так, да, я тут кажу, що там саме скульше загонка. Працівники лісової охорони Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» виявили факт незаконної мисливської діяльності. У перший же день офіційного полювання на парнокопитних та кабанів 28 жовтня 2017 року. Ви тут полюєте? Мабуть, так. Да. Кажуть, що тут заборонено полювати. Тут ще, по-моєму, не заповідник. Кажуть, заповідне урочище. Ще ні. Ще територія не заповідне урочище. Каже, за 33-й квартал партизанське лісництво. Не курс, який це квартал. То ви навіть не знаєте, де полюєте? Я на місцеві. Ну, але ж ви ж маєте знати, де ви можна полювати, це де не можна. Єгер, який розставляє номера. А де ваш єгер? Номера розуміє. Де полювання, дівчата? Бачили гроші. Дійсно, йде загонка в заповідному урочищі. Ну, я бачу тут... Там територія, це територія парку, яке йде вам вилучення. А це нікому не заважає, він приїхав на полювання прямо до повідному році. Хоча ці люди прекрасно знають, що то за землі і що тут дійсно до повідного році. Це не прості якісь обивателі, які могли в лісі заблудитися, не знати. Тим більше в них є єгер, який спеціально обучена людина, яка знає цю територію і володіє ситуацією. Мисливцям не пощастило. Здавалося, що гнали дичину, та ніхто не вибіг на квартальну просіку, де на спеціальних дерев'яних вишках, які мали знести лісівники на цій ділянці ще рік тому, стояли мисливці. А полювали вони у 33-му та 28-му кварталах партизанського лісництва, що знаходиться на території Цуманського лісгоспу і є землею природно-заповідного фонду урочищем Цуманська пуща, де полювати категорично заборонено. Гінці дійшли до кінця кварталу і полювання завершено. Знаєте, що тут полювати не можна? А я хто його знає тут? Ну, а вам про це казали, коли ви заганяли дичину? Ні. А ви не питали? Чи можна, чи ні? До двох джипів та однієї ниви сходяться люди з рушницями. В їх колах бачимо особу, схожу на директора Цуманського лісгоспу Володимира Туревича. Ну, я ж думаю, у вас є ліцензія, правильно? Ви ж так просто не полюєте. У нас? Ну. Я взагалі не полюю. Ні, я зрозумів, що ви не полюєте, але от ті, що... Є люди зі зброєю. Зі зброєю, вони ж полюють. Ладік, підемо, так. Втім, під час збирання грибів директора лісгоспу не здивувало, що на території його підприємства вчиняється незаконне полювання. Більше того, він не приховував, що знайомий з усіма присутніми особами, що тут полювали. Дивіться, у вас на території проводиться полювання. В нас? І ви це бачили. Ви ж казали, що в нас території немає. Це Цуманська. Зараз полювання йде? Ну, люди були зі зброєю. Зараз лісова охорона з'ясує, я зараз дам команду. Добре. У мене є сьогодні спеціально по наказу рейдова група, яка чергує. І вони з'ясують, що робить. Чи ви хочете сказати, що я з сином не можу погрибити? Ні, чекайте. Давайте не загострять. Є ліцензія. Ми дивимося ліцензію. І не можна гриби збирати. Повідомляю про те, що якщо в разі непред'явлення відповідних документів мені як основній особі, я викликаю правоохоронні органи. Будь-який виїзд з цього місця я забороняю. Ви маєте право затримувати людей? Так. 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 Тому що скоєно вже правопорушення. Ну, ми ж просимо документи показати, ми ж нікого не затримуємо. Давайте ми подивимося документи. Документи ж по-любому є, правильно? Є на зброю документи. Ну, мисливці, в мене є документи. Ну, я як приватна особа збираю гриби. Ну, ви собі збираєте. Ми ж вас не питаємо. Але ви ще, крім того, директор лісгоспу, правильно? Для чого роздувати проблеми нічого? Я з сином збираю гриби. Як, в чому проблема? Я не можу збирати. Не треба роздувати. Я з сином збираю гриби. Якщо у вас є питання до мисливців, йдіть до мисливців. У мене є рейдова група сьогодні по лісгоспу. Визивайте рейдову групу. Зараз визвемо. Хай приїжджає рейдова група, будемо з'ясовувати. Працівники лісової охорони нацпарку не пропускають автомобілі, в яких знаходиться мисливська зброя. Вимагають пред'явити документи на рушниці та показати ліцензію на полювання. Ні першого, ні другого ніхто не зробив. Окрім цього, на місці немає єгеря підприємства, який і відповідає за організацію такого полювання. Врешті, одне із трьох авто, у який сіла група полювальників, з'їжджає на узбіччя лісової дороги та втікає. Ще одне авто вдається заблокувати. Окрім цього, на ниві, яка стояла поряд з автами мисливців, пробує втекти і директор лісгоспу.
Згодом виявляється, що це службове авто Цуманського лісового господарства. І що воно робить на полюванні – невідомо. Чи, може, директор приїхав на службовому авто у приватних цілях? Задаємо ми собі таке запитання. Адже у Цуманського лісгоспу немає мисливських угідь. Всі вони, які розташовані на території цього лісгоспу, належать Звірівському лісомисливському господарству. Я можу і не читати. Чи ви маєте мене як громадянина право затримувати? Ні, просто ви мене не маєте права. Цуманському проводиться полювання. Я їду зараз, я визвав оперативну групу і зараз їду. Ну, дочекайте, тоді цей керівник. Чого? Ну. Та я не хочу дороги просто. Алло. Він їде, щоб джипи поїхали. Куди? А хто його буде пити? Йдіть, будь ласка, з дороги. А, напіло! Я як фізична особа маю право пробувати влізти. Мене затримували, у вас є два мисливці. У вас в машині є два мисливці. У мене є два мисливці. Так, звичайно, ви зробили зброю. Звідки ви взяли, що вони мисливці? Що вони мають приходити? Ну, якщо вони зі зброєю, значить вони мисливці. Чекайте, будь ласка. Ну, то й що? З директором лісгоспу, який тут ходить морозиться, ми пропонуємо... Я не морожуся, ви вибираєте. Який оцей? Пропонуємо йому по-нормальному це діло порішати, переговорити, щоб показали документи і всі діла. Які вам документи показали? Ну, ліцензії, я вам сказав, які полювання. Що? Ліцензії на право полювання. Хорош, добре. На яке полювання? Ну, яке проводиться? Я що, полюю, Ні, ви збираєте... Ви мене зброєю бачили, що ви кажете, що полюю? Ви збираєте... То чому ви стали мені на дорозі, забороняєте мені проїхати? Дві людини у вас є в машині з які мають зброю? Ви їх бачили зброю? Так, бачили. Ми все знімали, так. Ви ж можете йти їхати, ніхто ж вас не Боже збавте. Вам а скажіть, будь ласка, як директор Цуманського лісгоспу, будь ласка, що вас заприлили? Якщо у вас відбувається мисливство, хто організовує це полювання? Я як приватна особа з сином збираю гриби. Дайте проїхати, я при виконанні обов'язків. Ви на нас ви забороняєте мені проїхати забороняємо службовою машиною поліції. Яка служба? Ви громадянин України, так. І ви службова машина. Ну як, воно не зачитається, сьогодні вихідний. А ви щось на службовій машині їздите, так? Я не проводив незаконного полювання. Є люди, які тут проводили. Дивіться, ці люди знані. У вас немає простих людей, звичайних, що ми їх не опізнаємо. Ну то й що? Так, ну, нічого. Ну нічого, то це буде резонанс по всій Україні. Покажіть ліцензію. По якій Україні? По всій Україні буде резонанс. У нас одна Україна поки що. Одна правда одна. І що, який резонанс? Ну подивитися, ви мене що, зброєю бачили? Ні, ну куди ви хочете їхати? Зачекайте свою службу. Ви мене затримуєте. Ви бачите, ми затримуємо. Ви мені яке... Ви затримуємо автомобіль, в якому знаходяться люди зі зброєю. Більш нічого. Люди зброю в мене в автомобілі не знаходяться. Знаходяться. Відкрийте, будь ласка, салон і багажник. Ви маєте повноваження? Маю такі повноваження. Що вам показати? Книжку з собою нести? Читайте законодавчі акти. Зверніться в інтернет, у вас є мобільний телефон. Ваше право. Ну. Якщо ви рахуєте, що не закону, потім скажете. Мені інтернет – це не законодавчі. Державна служба охорони природно-заповідного фонду. Є положення, є повноваження. Будь ласка, хочете ознайомитися, ознайомтесь. Ви маєте юриста в лісгоспі. Запросіть юриста. Запросіть, він розповідає наші права. Тож, службове авто Цуманського лісгоспу ніяким чином не могло використовуватися під час полювання. Вихідний день користуватися службовим автомобілем, якщо він не на роботі. А я не знаю. Це мабуть, так... якийсь трошки парадокс, ні? Ну, так дивно, і, мабуть, шоковий лист, напевно, виписаний на цей день. Бензин спалюється. Так само, напевно, приватний. А може, власний бензин заправити? А як можна власне заправити службовий автомобіль? Забороняйте категорично. На місце події викликали поліцію Ківерцівського районного відділу. Поки правоохоронці пробиралися лісовими хащами, мисливці почали виходити з автівки і просто йти з місця події разом із рушницями. Майже всі учасники полювання розійшлися, лишивши авто. Двоє з них лишили зброю у службовій ниві. Через годину з моменту виявлення порушників приїздить єгер Звірівського лісомисливського господарства Юрій Ходорчук і демонструє ліцензію на полювання. Ні, в руки не давайте, бо це ми документ не, ми не проваємо, не переживайте, ми на роботі, ми не будемо хамити, не будемо рвати. От. Ми виховані люди. Ну, на що там пише ліцензія? Козулю. Козулю. Так. Книжка інструктажі по техніці безпеки. А, це вже... А, ні, це... Я вам можу показати, ні, але... Ні, інструктаж по техніці безпеки вас не стосується. Ви за техніку безпеки не стосуєте. Ви інструктували, так? Да? Конечно.
Все, значить, а там має бути вказана територія. Територія заповідного урочища Цуманська пуща. Вєрівське мисливське господарство. Чекайте, територія. Так, секунду, шановний. Я вас просто питаю конкретне питання, конкретна відповідь. Не будемо розказувати, що космічні кораблі бороздять простори землі. Ви знаєте, що це територія заповідного урочища місцевого значення? Це не заповідник, це 33-й квартал. Це експлуатаційні ліси. Це заповідне урочище місцевого значення Цуманська пуща. І у вас, згідно рішення обласної ради, ця ділянка має рахуватися відтворювальною. Ви не в 33-му кварталі стоїте. Ми стоїмо в 33-му кварталі. Зараз ми стоїмо на полювання. Ну давайте підемо туди. Давайте ми підемо далі. Полювання тут дозволене. Мені сказав директор 33-й квартал проводити. Директор, тобто ось цей директор. Ні, Вірівського мисливського. Директор, його директор. Мене є свій директор. Ця ділянка не рахується відтворювальною у вас? Не рахується. Не рахується. Ви говорите, що ця ділянка не входить в територію заповідного урочища Цуманська пуща. Ви в цьому впевнені? Ну, я впевнений, я документально не бачу, щоб мені показали, що впевнений. То ви впевнений, впевнений чи не впевнений? Впевнений. Але документів не бачили. Що, ну, то ви можете перевпевнити. Да. Ми перепевнимося. Перевпевняйтесь. От. Ви можете перевпевнити. Факт ми зафіксуємо. Фіксуйте. Що було полювання. Ну. І... Щоправда, в ній не вказані точні квартали, де полювання мало відбуватися. Згодом приїздить наряд групи швидкого реагування Ківерцівського відділу поліції. Ще через деякий час прибуває заступник начальника відділу Микола Цисюк. Якщо, скажімо, в даному випадку до опонентів звертаюся, ну, поки що в ваших діях, скажімо, наявний склад кримінального правопорушення, стаття 246, незаконне полювання. Якщо в даному випадку це заповідна зона, згідно... Це не заповідна зона, це просто національна територія парк не заповідна зона. Шановні, дозвольте, Миколаївич, я дайте... Володимир, взагалі, ну, не важливо. Звертаюся, що ми далі робимо. Ми зараз прибуваємо сюди слідчо оперативна група до власників або водіїв автотранспорту. Якщо там, по словах, може знаходитися рушниця, або ви добровільно, скажімо, щоб ми могли підготуватись, показати, що знаходиться в автомобілі, або ми згідно слідчих дій оглядаємо ваші автомобілі. Ми можемо зараз дійти згоди по цьому питанню? Так, питань немає. Тобто все це дуже, це в принципі влаштовує. Все, що можу, треба пред'явити тільки. Минає півгодини і на місце приїздить слідчий та працівник дозвільної служби. Під час огляду двох авто у Ниві виявляють дві мисливські рушниці із порушенням правил зберігання. Поліцейські відібрали пояснення у власників зброї та у водія авто, який також був у групі з мисливцями. Ним виявився лісничий Суманського лісництва Андрій Лебич. Чий це буде автомобіль? Державний? Дивіться, а де ви взялись? Вас не було? Чого я не можу? Ну як чого не цікавить? Ні, стоп, давайте не будемо вводити дискусії. Я веду до того, що у нас є два варіанти. Да? Або ми вилучаємо автомобіль, що не вам не треба, і не нам, тому що це є службовий. Нам треба оглянути багажне відділення зараз, в даний момент. Я на вас відкрию, оглянути. Поглядаємо про вас. Є мисливські рушниці, як ми зрозуміли. Дозвола – це супер. В даному випадку навіть свідки і працівники теж правоохоронного органу, який, скажімо, слідкує за лісовим порядком, якщо так можна виразити. Зараз же, що є відеодокази, що бачили людей, в тому місці, де полювання заборонено, згідно закону України про мисливське господарство та полювання, стаття 12, ми ці рушниці будемо вилучати, якщо не можна. Крім того, дані рушниці зберігаються, я думаю, ви розумієте, з порушень. Якщо рушниці зберігаються в автомобілі, вони мають бути в чехлі. Вам це теж відомо. Особисто прохання, якщо дозволите його, скажімо, до вас донести, щоб добровільно ви під розписку передали нам рушниці до моменту досудового розслідування. Вам їх повернуть, вам їх ніхто не пошкодить, все як має бути. Щоб ми тут не стояли і не тратили наш особистий час. Вам підходить такий варіант? Рушниці, я так розумію, вас, яка підстава ваша, вручати, Віктор? Якщо є ліцензія? Чи ліцензія привести?
Якщо людей є ліцензія на полювання. Сергійович, я кажу так, ми всі державні структури, якщо державна структура така як Цуманська пуща, вона не правильно або не дала нам достовірних даних. Документи на зброю є, так? Я розумію, так. Є, ліцензія є, яка підстава вилучати зброю? Є інформація про про полювання у забороненому місці. Є стаття 248 кримінального кодексу. Правильно, вони стверджують, що це та територія є територією Цуманської пущі. Я можу стверджувати, що де полювання згідно указу президента заборонено. Я вам зараз говорю як посадова особа, розумієте? Ні, ну чекайте, де є документи так, на зброю, так? Так. Є дозвільні документи полювати, так? Так? Ви мене не знімаєте, я вас не просив знімати. Ви ж гриби збираєте. Я гриби збираю, то що? Я не. Просто зараз. Декілька хвилин. Я звертаюся як до вас. Ми в будь-якому випадку не вилучимо. Давайте подивимося, якщо я, в принципі, підстави вилучати немає, нікого не написав, що ну, підстава перша, вона зберігається. Вибачте. Ми їхали на законне полювання. Ми до вас претензій ніхто не ставить. Я не хочу вам свою рушницю віддавати. Ніхто вам не сказав. А мене на наступні вихідні полювання. Де я візьму рушницю? Якщо ви не винні, так само, якщо це було. То ви мені до наступного рушницю віддасте. Давайте я не буду давати неправильних обіцянок і не буду говорити, що винні, не винні, без слідчого я вам зараз просто вичеркну відповідь не надам. Чому в автомобілі службовому лежить мисливська зброя приватних осіб? Тому що дозвіл я вам показав. Так, поясніть, будь ласка. Пояснюю. Так. Тому що мисливців розвозить на номера зброєю. Що? Зброєю. Да. Це якась офіційна платна послуга в мисливському господарстві? Це офіційна платна послуга. На державному автомобілі. Транспортні послуги. Ви казали, що державний автомобіль. Так. Втім, директора Володимира Туревича ніхто не опитував. Адже, як він сам заявив, збирав гриби з дітьми в лісі. Щоправда, працівники лісової охорони нацпарку повідомили, що бачили його із рушницею під час полювання. За фактом полювання поліцейські лише склали адмінпротокол про неналежне зберігання зброї. Окремо працівники лісової охорони склали свої документи про фіксацію правопорушення. А редакція громадського Волинь надіслала запит на обласне управління лісового та мисливського господарства із питаннями, чи відкриті дисциплінарні провадження з приводу дій та бездіяльності директора Цуманського лісгоспу Володимира Туревича та його підлеглого Андрія Лебича, а також щодо єгеря Звірівського лісомисливського господарства Юрія Ходорчука. Тут період тиші, як ви кажете, існує круглий рік. Тут взагалі нічого не повинно робитися, бо це заповідне урочище і це найвищий ступінь заповідання.